Олена показує спортивні нагороди Владислава. Каже, в підлітковому віці той активно займався кікбоксингом. В якийсь момент вирішив піти на службу. Повномасштабну війну застав на сході України у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. На фронті з ним була собака, він її спас. Ну, хтось виїхав, вона осталася, була дуже худа, слабенька, вони її забрали, вимили, викормили, і вона його дуже любила, ходила за ним зі хвостиком. Згадує, востаннє говорила з сином телефоном 24 квітня 2022 року. 27-го я вже почала дзвонити, де така могла, щоб узнати, ну, що трапилося, дзвонилася його побратимів. То вони мені сказали, не переживайте, нема зв'язку. Ну, так вже було, що там 4 доби нема зв'язку. А 30 квітня, каже, з військової частини сповістили, що Владислав в числі безвісти зниклих. Після цього почала з рідними шукати в російських пабліках інформацію про сина. Вже в маї вони почали виставляти і фото, і відео з ним. І ми також, і після того все. Все пропало, більше ніяких ні фотографій, нічого нема. Правда, в листопаді місяці хлопець звільнився і зв'язався зі мною і сказав, що він його бачив. Олена говорить, 2 травня їй зателефонувала російська журналістка, яка також повідомила, що син в полоні. Я сказала, можете дати слухавку, щоб я з ним поспілкувалася. Вона мені сказала, не можу, я вже туди виїхала, от це передала і все. І я потім дзвонила ще через пару днів, коли одійшла, щоб і ніхто номер не брав. Про зміну статусу з військової частини сповістили 4 травня. Знаю, що постійно вони могли за добу переїхати в 3 міста. Постійно переїжджали. Ну і Лиман, він потрапив до полону в Лимані. Якраз в то время, да, 21, 22, 23, там були тяжкі бої, много хлопців, що безвісти зникло дуже багато. Я дякую Богові, що він живий. Жінка каже, зверталася в різні інстанції. СБУ, Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб, Червоний Хрест. Брала участь в мирних акціях на підтримку полонених. Держимося, живемо. От одного обміну до другого обміну. Чекаємо постійно, що от, може, прийде чудо його поміняти. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.